Марш за мир. У перший день нового року сотні киян зібралися на міжнародну антивоєнну акцію. Це хода жителів тих країн, де тривають збройні конфлікти. Як усе пройшло у столиці, бачила Іванна Еліна. З миром у Новий рік. З таким настроєм сьогодні у Всесвітній день миру близько сотні киян вийшли на Бессарабську площу столиці. Такий марш у Києві вже став традиційним. Його проводять 15-й рік поспіль. Цьогоріч серед учасників акції багато дітей. Іван прийшов із родиною. Каже, рішення вийти на марш прийняв самостійно. Адже це якось погано. То, що люди, знаючи, що в світі дуже багато країн, в яких йде війна, живуть і не розбираються з цим нічого не робити. Ми хочемо закликати людей, щоб був мир, і тільки мир, і дружба. Кожна суперечка вже початок, частина війни. І злагодження, і мир, і налагодження стосунків – це вже якби перемога над війною. Окрім України, такі марші проходять і в десятках інших країн. Люди несуть кульки, плакати з написами і таблички, кожна з яких має своє значення. На табличках написано взагалі країни, де йдуть воєнні конфлікти. Є багато забутих воєн, о яких вже не говорять в світі взагалі. Ми хочемо об цьому теж напомнити. Наш світ дуже об'єднаний, він глобалізований. Тобто те, що відбувається в одній країні, рано чи пізно відражається на іншій країні. Гасло цьогорічного маршу – «Добра політика на службі миру». Ініціатори розповідають, такий слоган обрали свідомо. Це гасло, яке нагадує про те, що кожен покликаний бути майстром миру. Тобто будувати той мир, який є, берегти його і робити все, щоб мир поширювався. Мир – це широке поняття, це не тільки відсутність війни, але мир і гармонія в стосунках всередині суспільства, з країнами, що є поряд, з усіма людьми, що живуть всередині чи зовні. Окрім подібних акцій, кажуть організатори, мир пропагують і в інших формах. Ми продовжуємо протягом усього року, як мінімум раз в місяць, наприклад, ми робимо молитву за мир, яка об'єднує християн всіх конфесій, де теж згадуємо всі ці країни. І вона триває вже 5 років кожного місяця. І приходить на неї багато людей, які прагнуть миру. Підтримали марш миру не лише у столиці. До міжнародної акції також долучилися жителі Львова і Івано-Франківська. Іванна Еліна, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал Інтер.